США дозволили навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Про це повідомила речниця Пентагону Сабріна Сінг. Каже, європейські союзники отримали зелене світло від Вашингтону, передусім Данія та Нідерланди. Це ключові країни, залучені до навчання українських авіаторів. Вишкіл на західних винищувачах погодили ще у липні. Резолюцію підписало 11 країн-партнерів України. Тренування мали розпочатися вже цього місяця, але Вашингтон не схвалив навчальної програми. Провідну роль у вишколі пілотів відіграють Данія та Нідерланди. Зі свого боку, Штати і президент уже дали зелене світло на відповідну підготовку та підтримку тренувань. Однак зараз ми не можемо докладно розповісти, які саме пілоти проходитимуть навчання. Півсотні панцирників «Леопард-1» Україна отримає від збройного концерну «Rheinmetall». Це саме ці невідомі танки, про які ЗМІ писали напередодні, інформують німецькі медіа. Концерн викупив 50 таких бронемашин у бельгійської компанії. Нині панцирники відправили на техогляд і ремонт. Модернізацію «Леопарди» пройдуть на заводах «Rheinmetall» у німецькому Дюссельдорфі. Їх обладнають новішою зброєю та системою управління. Напередодні ЗМІ припускали, що покупцем 50 «Леопардів» є одна із неназваних країн. Кілька років тому ці танки зняли з озброєння бельгійської армії. Згодом їх викупила одна із компаній, що торгує зброєю. Цього року Бельгія захотіла викупити танки назад, щоб віддати Україні, але ціна була невиправдано високою, і ці плани не здійснилися. Ринкова вартість може становити щонайменше півмільярда євро. Коли влучаємо, з'являється натхнення. Січеславські десантники підсмажили черговий ворожий танк. Оборонці переконані, перемога буде за Україною, адже це наша земля. Генеральний штаб Збройних сил оприлюднив відео роботи 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Зранку українські бійці збили російський гвинтокрил. Тип ворожої залізної пташки нині встановлюють. Завдяки майстерності наших сил оборони противник продовжує втрачати свою техніку і живу силу. Так упродовж минулої доби військо Московії поменшало на більш як 8 сотень росіян. Генштаб доповідає про понад 251 тисячу загарбників, яких знищили наші захисники від початку повномасштабного вторгнення. Відмінусували напередодні ще 8 танків ворога, спопалили 12 бойових броньованих машин окупантів. Свій останній постріл здійснили ще 17 артилерійських систем московитів. Також більше не слугують РЕФІ, дві реактивні системи залпового вогню. Кубкою металобрухту спочиває чергова система протиповітряної оборони загарбників. Від свого останнього польоту смертельно стомилися ще 17 безпілотників Росії. Дорогу з поля бою вже ніколи не віднайдуть 19 військових машин ворога. До того ж, росіяни втратили ще зо півдесятка спеціальної техніки. Загадкова історія зникнення цілої розвідувальної групи загарбників на тимчасово окупованій території. Ворог скавчить у своїх телеграм-каналах про активність ЗСУ на Херсонському лівобережжі, зокрема біля козачих лагерів. Про складність прориву першої лінії оборони росіян на Запоріжжі і пояснення руху контрнаступу від Зеленського більше у сюжеті Олексія Пасака. Лівобережна тривога для окупантів. Російські військові пропагандисти почали нову хвилю паніки. Частина твердить, що ЗСУ проводять активні операції і закріплюються на лівому березі Херсонщини. Місцеві гауляйтери-зрадники переконують, усе ж буцімто під контролем, усі атаки традиційно відбиті. Англосаксонські наємники, яким, звісно ж, хочеться продовження конфлікту, і, звісно ж, вони не дають угаснути йому. Але поки сальдо продовжує звичну шизофренію, окупанти у власних телеграм-каналах повідомляють більш нагальні новини. Зокрема, кажуть про загадкове зникнення зо двох десятків загарбників під керівництвом майора Томова, які несподівано щезли нібито на окупованому лівобережжі у районі населеного пункту Козачі лагері. Томов і ще ребята не вернулись із розвідвиходу. Їх дальніша судьба на сьогоднішній час неізвісна. Але телеграм-канали ворога знову намагаються грати в недолуге і
і ПСО. Поширюють відео, де той самий майор нібито живий, здоровий і навіть бере в полон українських захисників. Іронічно, що про російську брехню кажуть самі ж московити. Екіпаж тонущого корабля, а ви, команда цього корабля, не можете вийти к людям і сказати правду. Ребята, ми тонем, вони беруть старые видео, выкладывают их. Ну, братцы, как бы у меня уже смех истерический на самом деле. Тут надо, уже не смеяться, а плакать. І для цього у загарбників є об'єктивні причини. У силах оборони півдня України повідомляють, знищили ще кілька човнів і перетворили російську тимчасово живу силу на стабільно неживу. Ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу по лівому берегу і за дві останні доби можемо сказати, що знищено 100 окупантів. Загалом це два човни з диверсійно-розвідувальними групами, міномет, зенітно-ракетний комплекс ТОР-2М. Не стало двох польових складів з боєприпасами і потужного складу з матеріально-технічними запасами. Це все знов впливає на логістику ворога і розхитує морально-психологічний стан. Контрнаступ рухається повільно, але цього руху не зупинить ніщо. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Тарнавський повідомив, що ЗСУ мають успіхи на цьому напрямку. Заступник командувача має певні деталі, каже, українські захисники вже почали проривати першу лінію оборони росіян на Запоріжжі. Зайшли на першу лінію окупантів. І перша лінія з собою, вона дуже складна, але наші військові продавлюють. Ми йдемо, рухаємо вперед, і цей рух, він саме уповільнений мінними загородженнями і нестачею нас авіації. Чому контрнаступ триває більш повільно, ніж усі очікували? Про це президент Володимир Зеленський говорив із представниками латиноамериканських ЗМІ. Казав, що очікування будь-кого – це другорядні речі. Можна довго дискутувати про вибір напрямків, нестачу техніки чи відсутність її оперативного постачання. Утім, основний момент у визволенні української території досі незмінний. Контрнаступ – це наступає армія, а не відступає назад. І це важливий позитив, ініціатива в руках України. Я просто знаю, що нам складно, але я точно знаю, що русським складніше. В наших очах втомленість, а в їх очах страх. І це різні речі. У Росії є куди відступати. Україна такого сценарію не має. І оборона триває на усіх кордонах, на землі та у повітрі. Бійці ДПСУ з бригади «Сталевий кордон» показали дебютну роботу. Перший офіційно втрачений ворогом новітній безпілотник «Елерон Т-16». Примусову посадку йому зробили десь на Харківщині за допомогою антидрон-рушниці. Сьогодні зранку групою протидії безпілотних апаратів прикордонників «Сталевого кордону» було посаджено нового для нас птаха «Елерон 16Т» за допомогою антидронової рушниці. Птах незвичний для нас, бачимо його вперше, але, думаю, не востаннє, тому що таке говно буде падати і надалі. Аналогів нет. Дякую вам за новий досвід в тій роботі. Олексій Пасак, 5 канал.